Вітанечко всім. Пропоную всім цікавий, а точніше більш того корисний сюжет. Значить, ми приїхали зараз на делівері, на вулиці Дощик іде. Привезли незвичайну посилочку відправляти. А іншу будемо забирати. А в чому справа? Справа в тому, що ми купили вальці. І вже коли купили, почали нам люди писати. Один, мені другий. Стикнулися з тим самим виробником, з тим самими проблемами. Потім я знімав окремий сюжет. Людина після того, як ми забрали із нової пошти, перестала брати трубку. Я попросив, потім з іншого номера якось дозвонився, попросив, що давайте ми поміняємо нам валка. Ну там які інші нюанси, там вже ми самі якби ліквідуємо. Якось вдалося говорити, я пообіцяв, що не буду там всіх нюансів публікувати, я тільки так по-обшому розкажемо. Значить, ми зараз на делівері приїхав новий волок, погодилися нам відправити іншого волка. Який буде інший волок, що, як тут, ну, тут починаючи від роботи, я не знаю. Я думаю, що видно, що тут таке діло. Це посадочне місце на підшипничок. Гляньте, як воно тут підігнано все. Ну, таке діло. Вал дуже тоненький і 1,60 м, річку метал, гнути, ну, нереально. Якщо вузенько там полосочку, то ми ще гнули. Гроші віддали, а працювати нормально не можна. Зараз ми йдемо на делівері, побачимо, що там приїхало. Це приїхав на заміну. Той, що у нас був свій, ми виняли, там лежить. Штабіляторові. Будемо дивитися, що приїхало. Ну, металічний. Ось. Переміряти розміри. Тут, в принципі, саме посадочне місце під підшипник. Тут бачимо таке. Виточене посадочне місце. Виточили гарніше. Так варно не аж так воно, але я думаю, що може має конати. Начебто труба товстостіна, начебто. Хоча по зварці видно, що тут скільки сантиметр, казали, 2 буде стінка сантиметрова. А видно, де сама зварка десь тут. На 5 см коротше, так? Ну, там витяжка є, так? Має підійти. А ти посадочне місце добре просить? Передивиться, чи він хоча б нам підійде. Все добре, так? Там приміряєш. Бо, ну, скажем так. Ці так не мають трошки менше. Що? Трошки менше? Ну. А так діаметр. Діаметр фанків крім візьмемо. Є змін. Це має бути більший діаметр. 111. Ну, 101 клас 12. То й 97. Де 97? Де ви дивилися? 87? Чи як то? А ну поміряй. Не забули. 87. Да, 87. А цю 111. Є різниця, скажемо. Побачимо, що так пішли там стінки. Ну, ясно, що він дебошки. Будемо загружати. Лише ми на вагу. Це 61 кілограм. Я зачепив рукою. 61. А той, що був, 43 кілограми, ну 20 кілограм майже 20, 18 кілограм, може буде щось краще, побачимо. Ну все, закінчуємо ми наш сюжет, їдемо ми на котельню тут поблизу Ратного в гірниках, ми її починали, там десь перший день був, це другий день, значить валка ми відправили, цього забрали. Забрали окремо по вальцях, знімемо. Я пообіцяв, що всіх нюансів розказувати не буду. Якщо нам прийшуть волка прислали. О, але все одно просто так нікому нічого не розказувати. Я думаю, буде нечесно до підписників.
все одно ми мусимо людям сказати, що може бути така ситуація. З іншої сторони, відправили навіть не тільки, що безкоштовно, а й відправка безкоштовно. Наша поліція нас береже, так що у нас тут тихо, спокійно. Це шість відомки. Окремо, як ми розвантажили ту посилочку, там ми табло приїхало. Я не показував спеціально цей ролик, більше не публікував, поки не вирішиться проблема. Бо я пообіцяв людині не публікувати, слово треба тримати. Буде десь відео, ми покажемо, як вони гнуть, як зараз символком працюють. Ну, аж такого добра там не може бути, бо там така і різьба не зовсім правильна, скажімо так, на винтах. І рама, ми там трошки щось підсилили, щось там трошки підварили. Якось будемо працювати, якщо що, будемо вже вузькими листами, вже, бо гроші витратили, вже за дороги немає. Все, дякую всім, хто з нами, дивіться наші відео. Не перемотуйте, бувають такі моменти цікаві, що їх не можна потім повторити чи другий раз зняти. Ми поїхали, а всім до зустрічі.